Та мені со скорої позвонили десь, по-моєму, минут 10 6-го. Брат, ну, такий істерик, каже, ні, мені, по-моєму, позвонила, да, медсестра. Сказали, ваш дом прильот з братом, ну, щось погано. Ну, тоді брат взяв телефон, сказав, Серега, наш дом прильот, Нікуся і Оля погибли. Каже, приїжджай срочно. Это я на такси Сиви приехал. Ну, дома были пятеро человек. Брат с женкой. Они вот тут на цій койке спали. Ну, а в тій, де, ну, саме більше пострадала, там дочка із внучкою спали, і то вони погибли. А зять в сусідній комнаті був, там його стінка защитила. Він живий остався. Ну, і брату теж повредили, але вони ожоги второї степені отримали, їх скоро забрала. Вони самі з Придніпровська, вони живуть, ну, в Придніпровській, там, на восьмому етажі жили в квартирі. А як брат пішов служити, ну, дом же ж нікому оставити, вони вирішили сюди перебратися. Ну, поначалу ховалися в погрібі. Ну, а бачите, як судьба.